30 депутатів зареєструвалися в залі Ужгородської міської ради. На порядку денному – одне питання. Даним проектом пропонується зменшити обсяг резервного фонду в сумі 1 мільйон гривень та збільшити управління освіти в бюджеті, призначити з метою ліквідації аварійної ситуації. Депутати зібралися на позачергову сесію міської ради, бо кілька шкіл міста та дитсадочок залишились без опалення. Перебої з теплом у школах номер 9, номер 12, номер 15, а також у дитсадку номер 8 розпочалися ще до нового року. Та протягом канікул ситуація не вирішилась. Через аварійні ситуації на котельнях було скликано позапланове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Дійсно, в нас котельні перебувають в незадовільному стані. Навіть ті котельні, які модульні встановлені в 2010 році, не пройшло 12 років, як котли в нас вийшли з ладу. Робота проведена велика і також в частині того, що розуміючи, наскільки є абсурдним функціонування котельні єдиної для трьох закладів, було ініційовано виготовлення проектно-кошторисної документації для будівництва нової автономної котельні. На ці потреби депутати вирішили виділити 1 мільйон гривень. За ці кошти планують придбати та замінити котли у двох ужгородських школах. 700 тисяч гривень спрямують на закупівлю двох котлів, а 300 тисяч – на демонтаж та їх встановлення. Буде проведена спрощена процедура закупівлі, для того, щоб вже найближчий час могли закупити ці котли, змонтувати, щоб в наших навчальних закладах було тепло. Завершили засідання святковою колядою, якою порадували депутатів учні ЗОШ номер 8. Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, що були без.